Отже, як я і говорила, ми сьогодні поговоримо про правила для тих, хто не хоче захворіти взимку. Тим більше, що зараз це дуже і дуже актуально, а з нашою зимою, коли температура і погодні умови змінюються буквально щодня, ці правила, я думаю, стануть вам якраз у пригоді. Сьогодні у нас в гостях експерт цього питання, лікар-терапевт Анна Колодка. Доброго дня, пані Анна. Добрий день. Дякую, що до нас завітали. Зима така в нас неоднозначна, тому дуже часто ось такі перепади призводять до захворювань. І перше моє питання буде стосуватися імунітету. Взагалі, людський імунітет, да? От чому так стається, він є у кожного, що він не завжди може впоратися з вірусами, да? І людина хворіє, особливо сезонно, коли зима, або навпаки переход йде на весну, і влітку буває так, але ми сьогодні говоримо про зиму. Чому люди хворіють, чому імунітет буває, дає збої? Иммунитет – это совокупность функций организма, которые направлены на обезвреживание генетически чужеродных нам агентов. Вообще мы ежесекундно, наш организм сталкивается с различными бактериями, и наш иммунитет на страже порядка постоянно идет 24 часа в сутки выявление данных организмов, захват и обезвреживание. Но бывают ситуации, когда действительно происходят поломки в организме, когда снижен иммунитет. На это влияет очень много факторов. Угу. Это как условия внешней среды, экология, чем мы дышим. Это также условия наши жилищно-бытовые. У нас в помещениях бывает очень сухость большая, сухой воздух. Также наше питание. То есть мало прием неправильного питания, неправильный образ жизни, прием малого количества витаминов, полезных веществ, недосыпание, стрессы на работе. Это все ведет к тому, что иммунитет наш ослабевает. Тобто, якщо ти сам про себе не піклуєшся, да, то, звичайно, що і організм відповідає тим, конечно, що стає слабшим, і віруси атакують, і станеться так, що людина хворіє. Скільки разів на рік, ну, стандартно, маємо, мабуть, таке питання, хворіти людину? Считается так, что взрослый человек может заболеть до 10 раз за год. Детям, к детям более до 12 раз в год, потому что это детские коллективы, закрытые, они больше контактируют между собой. Но необходимо учитывать, что заболевание заболеванию рознь. Если за год мы заболели 10 раз, но эти 10 раз были легкая форма ОРВИ, либо средняя, это хорошо. Это говорит о том, что хороший иммунитет наш справляется, хорошая работа организма. Но если вы наблюдаете затяжное течение простуд, длительный субфибрилитет, либо очень большая утомляемость, долго мы выходим из состояния заболевания, либо же возникают более двух раз осложнения в виде бронхитов, пневмоний, тут уже необходимо задуматься о функциях нашего организма, о функциях иммунитета, и, может быть, рекомендовано обратиться к специалистам. Ну, поки, можливо, не захворів, то не захворів жоден з тих людей, хто нас дивиться. А можливо, захворів. Я чому звертаю на це увагу? Ми будемо намагатися говорити про правила, да, загальноприйняті, а можливо, хтось для себе щось знайде новеньке. Правила, як потрібно себе поводити, да, щоб менше хворіти, або взагалі не хворіти, особливо ось в період зимовий, да, коли це питання гостро стоїть, і можна будь-яку хвилину, будь-який день злягти з температурою і пропустити із життя декілька днів. 10, здається, да, стандартно. Угу. Ось. Перше, про що говорять серед правил, да, це парлова пов'язка. Да? Коли йде порог перевищено, да, вірусних захворювань, коли ти розумієш, що навколо тебе дуже багато захворівших, то бувають люди вдягають марлеву пов'язку. Але чи насправді вона допомагає, чи здатна марлева пов'язка захистити нас від вірусних захворювань? Вообще, изначально марлевая повязка была предназначена, создана для врачей-хирургов, чтобы во время операции не было дополнительного инфицирования пациентов.
Логично. Далее, внеоперационное уже поле, да, внеоперации, рекомендуют одевать повязки больным людям, которые, чтобы предотвратить заражение здоровых людей. Но необходимо помнить, что марлевая повязка защищает от вирусов и бактерий на протяжении 40 минут. Далее это уже становится рассадником тех же самых бактерий, и повязочку надо поменять обязательно. Тобто вихід кожні 40 хвилин змінювати, да, пов'язку. Якщо в тебе такі умови роботи, да, коли ти знаходишся серед хворих. Да. Да? А якщо, ну, я просто засоби застереження, да? Мало хто, звичайно, в нас їздить у транспорті з марлевою пов'язкою, але трапляються такі люди. От, наприклад, приїхатися в транспорті, цього вистачить. Але якщо я буду повертатися додому, то це вже має бути нова марлева пов'язка. Так. Да. Да? Да. Угу. Ну, бачите, це для мене нова інформація насправді. Звісно, ми дишаємо, і коли ми видихаємо воздух, препятствує марлєва пов'язка. Марлєва пов'язка нагрівається і увлажняється. І це вже є ворота для того, щоб заходили, присоединялись бактерії, ми вдихаємо. І все. Добре, зрозуміло. Тобто це не зайва річ, якщо ти вже так боїшся захворіти, то, да, можна носити марлеву пов'язку. Добре. Далі всі говорять про правила гігієни. Да? Тобто я от зупиняюся на транспорті. Чому? Тому що ми говоримо про те, що пересуваємося, угу, дуже часто, де ми стикаємося з великою кількістю народу, це транспорт, потім робота, да, офіс і знову транспорт. Там, звичайно, ми беремося за поручні, за ручки на дверях і таке інше. Як це впливає на здоров'я? І чи справді можна підчепити якийсь вірус, якщо ти не помив руки після транспорту або коли ти там гроші передавав і таке інше? Конечно, это правило личной гигиены, которое даже соблюдать необходимо не только в сезон простуд, а и повсеместно, ежегодно, ежедневно необходимо мыть руки, потому что руки у нас переносчики очень многих не только вирусов, но и бактерий, не только можно простуду, но и любые разные, и гепатит, и туберкулез, это тоже... Это не мытые руки, правда? Не мытые руки. Хм. Тобто помити руки, можна ще запитання, тому що я бачила, що мило не завжди допомагає при цьому. Є правила миття рук, да, навіть. Конечно. От які це правила? Тому що здається, що ми зараз з вами говоримо про елементарні речі, да, які робимо щодня. Але от мити руки потрібно протягом якого часу? Ну, если мы дома находимся и не контактируем, то несколько раз в день можно помыть. Но если мы вышли на улицу, то придя домой, необходимо помыть. Если мы проконтактировали с деньгами, необходимо помыть руки. Если мы контактировали, заведомо вы видите, больной человек, катаральное явление есть, необходимо помыть руки. То есть после каждого контакта не входить в какое-то состояние, что надо постоянно помыть руки. Нет, ажиотаж не нужен в этом деле. Просто необходимо помнить, что бактерии некоторые передаются и контактно-бытовым путем, то есть через контакты, и необходимо мыть. Миємо руки, не забуваємо, я до чого? Я читала, що 20 секунд хоча б потрібно. Ну, як зуби чистимо, необхідно не швидко раз і бросити, да, щітку. Так і руки. Необхідно промити, звісно ж, всі поверхності рук, між пальцями промити. Є средства для дезінфекції рук, або ж спиртові раствори. Зараз у нас в аптеках, в магазинах дуже розпространено, і ті ж салфетки є в наличі. Тобто, якщо ми не можемо помити руки, ми можемо використовуватися дополнительними средствами. Ось так. Ми говоримо тепер про зимові захворювання. Найнебезпечнішим вірусним захворюванням яке є? Я правильно ставлю питання? Тому що вірус, я зараз думаю, чи насправді це вірус? С приходом зимних холодов, зимней поры года, мы с ужасом ожидаем сезона гриппа. Грипп, это и есть то самое заболевание, которое оно страшно осложнениями.
потому что осложнения очень, ну, вот они опасаются врачи. Угу. Ніхто не може сказати, да, чим насправді вилється хвороба грип, да? Тобто можна перехворіти, а потім отримати... Да, через время, необхідно здавати аналізи, і на обробку цих аналізів уходить около неділі-двох неділь, щоб зрозуміти, що це. Зачастую симптомы очень похожи с простудой и гриппом, но все равно есть категория людей, которые попадают под пристальное внимание медиков, которые должны, даже если это простуда средней степени тяжести, необходимо обращаться к врачам для получения медицинской помощи. Это люди старше 65 лет, это беременные. Первый, второй, третий триместр. Это дети. Дети, которые получают препараты, которые подавляют иммунитет. Есть и такие. Ну и все, наше здоровое население тоже. Но просто у этих людей, которые я перечислила, склонность к осложнениям очень серьезная. Угу. Тобто, навіть якщо симптоми схожі, и як ми звикли, да, полежати 10 днів, воно якось чайок попити і пройде. Ні. Треба звертатися до лікаря, треба точно розуміти, чим хворієте, да, і приймати міри, да, робити так, щоб залишатися здоровим. Рухаємося далі. Психічний та психологічний стан. Да, от я чомусь написала і психічний, і психологічний, але для мене це якось в одній такій галузі. Вони впливають взагалі на стан здоров'я? Чи якщо в тебе буде такий стресовий місяць зимовий, то возрастают шансы захворіти, чи ні? Конечно. Сейчас, когда короткие, серые, хмурые дни, часто идет дождь вместо снега. Да. Это все влияет на нашу психику. Появляется апатия, бессонница, плохое настроение. Это снижает, это повышает уровень стресса в организме. Стресс, в свою очередь, снижает активность иммунитета. Угу. Тобто правило таке, якщо ви розумієте, що настрій зіпсований, що ви впадаєте в апатію або депресію, то потрібно з цим щось робити, да? Да. Підвищувати собі настрій, адже настрій – це залог здоров'я. Да. Так, далі. Дуже часто, коли потрапляєш, особливо якщо така зима, як сьогодні, як зараз взагалі, то ми не можемо вдягнутися правильно. Да? Буває часто, вдягаємося не по погоді. Да? Начебто зранку було сонечко, а потім ти йдеш і розумієш, що легенько вдягнувся і замерз. Чи можна захворіти, перемерзнувши на вулиці? Конечно, можно. Просто необходимо, если вы чувствуете, что вы перемерзли, замерзли очень сильно, необходимо соблюдать правила. А именно, если есть возможность, если мы идем домой, пришли домой, надо раздеться, одеть теплую одежду, укрыться одеялом, сделать, приготовить себе теплый чай, не горячий, теплый. Это может быть чай с лимоном, либо имбирный чай. Если мы на улице, просто заскочить либо в магазин, либо в кафе, достаточно 15-20 минут теплого нахождения в теплом помещении, чтобы организм уже начал самовосстанавливаться. Необходимо также помнить, что нежелательно, очень нежелательно растирать руки снегом. Угу. Да, да, нежелательно приходить с улицы и сразу ванночки для ног горячие, руки под горячую воду, горячий душ. Это есть стресс для организма. Мы происходит микротравматизация кожи, да? Стресс. Угу. И поэтому мы склонны, а если стресс... Імунітет. Знову повертаємося до психологічного стану. Імунітет знижується і, власне, ми відкриті до захворювань. Да. Да? А коли епідемія ще, то можна і під грип потрапити, тому не бажано цього робити. Знову ж таки, це питання веде за собою мокрі ноги. Да? Тому що мокрі ноги – це теж як наслідок того, що ми неправильно вдяглися, вдягли не те взуття, яке нам потрібно, сніг випав, потім до вечора розтанув, і ми маємо те, що маємо. Як бути у цьому випадку? Чи такі ж правила, коли перемерз? Звісно, головне не парити їх. Переодеться в сухую, теплую одежду домашнюю. Либо, якщо ми на роботі, ну, переодеться в сменную обувь, снять мокре все, і буде добре. Так, далі поговоримо про зміну клімату.
Да? Тому що канікули людям дозволяють відволіктися від роботи і відпочити. Деякі відпочивають не в Україні, да, коли зима, а приїжджають до інших країн, там, де тепло, де літо. І ось така зміна клімату, я читала про те, що вона може призвести до втрати здоров'я. Єдине, що я не знайшла, втрата здоров'я при зміні клімату, коли ти потрапляєш у теплі краї, чи коли повертаєшся, от в який час є вірогідність захворіти вище. Когда у нас зимняя пора, в жарких странах это бархатный сезон. Очень многие едут для того, чтобы сменить обстановку, и это очень хороший повод избавиться от сезонной хандры. Да. Но необходимо помнить, что наш организм, наши внутренние процессы настроены на зиму. И когда мы резко меняем зиму на лето, наш организм немножко некоторое время находится в замешательстве. Угу. Необходимо привыкнуть, адаптация. Вот отсюда и проходит, есть период адаптации, когда мы приезжаем в другие страны, жаркие страны. Переакклиматизация сюда же входит. У нас может быть плохое самочувствие. В этот период организм бросает все силы на то, чтобы перестроиться. Так. Подстроиться под условия внешней среды. А, соответственно, немножко ослабевает иммунитет, потому что тут идет перестановка, а тут можем вдохнуть вирус. Да, снова. Но также необходимо помнить, что люди, которые имеют хронические заболевания, такие как аллергические заболевания, кожные, люди склонны к гипертонии или гипотонии, заболевания нервной системы. Ну, любых, ну, вот это основное, но угу. еще дополнительные хронические заболевания, они могут обостряться в этот период. Это надо учитывать. Повертаючись з теплих країв, з відпустки, знову ж таки, взимку, теж є вірогідність захворіти. Перестройка, да, організм опять буде перестраюватися. Тобто краще повернутися і не відразу, наприклад, виходити на роботу, а пару днів собі дати на адаптацію, да, правда ж? Да, да. Угу. Ось така ще є рекомендація. Далі поговоримо про противірусні препарати. Да? Для того, щоб захистити себе від вірусів, часто люди приймають додаткові якісь ліки. Це так звані препарати, да, які есть. Підвищують імунітет, покликані підвищувати імунітет, або просто вітаміни. От наскільки цей спосіб є дієвим для того, щоб захиститися від вірусних захворювань? Є 4 класи противірусних препаратів. Перший клас – це вакцина. Угу. Вакцина, вона чаще всього, применяється при грипі. Так. Вакцинацию проводят обычно сентябрь-октябрь, то есть за месяц до начала сезона гриппа. Иммунитет уже начинает работать через полмесяца и длится от 6 месяцев до 10 месяцев. А чи актуально будет привитися во время? Роспал, да, роспал во время гриппа. Также можно, просто мы должны понимать, что организму надо полмесяца для того, чтобы выработать иммунитет к этим штаммам. Сейчас в этом году у нас 3 штамма пришло к нам. Это Гонконг, Мичиган и Брисбен. 3 штамма. Они же входят в вакцину от гриппа. Вакцину можно приобрести в открытом доступе в аптеках, либо в клиниках. Либо в клиниках можно. Угу. После вакцинации наш организм вырабатывает иммунитет, и когда мы уже встречаемся с вирусом гриппа, организм быстро бросается, он уже знает, для него это знакомая информация, бросается и обезвреживает. Надо помнить, что вакцина не 100% защищает от гриппа, мы можем заболеть, но грипп будет проходить, как обычное ОРВИ, более в легкой степени. И не производит до наступки. Да. К осложнениям не приведет. Угу. Также существует следующая группа, это иммуностимуляторы, да, которые вырабатывают интерферон. Да. Они необходимы при приеме, необходимо помнить, что если мы длительно, бесконтрольно принимаем, иммуностимулируем, стимулируем организм, таки, да, да. Угу. То когда мы встретимся с вирусом, организм может не быстро отреагировать на вирус, потому что мы его постоянно стимулировали, он работал на... Ну, такому підвищеному режимі, да? Да, да. Завжди на поготові. Угу. Вот, это необходимо учитывать. Также бывает такое побочное, как
свои собственные клетки иммунитета начинают атаковать ткани, и возникают аутоиммунные заболевания. Угу. Это тоже необходимо. Следующая группа препаратов – это противовирусные, которые уже содержат интерферон. Эти препараты призваны заместительную терапию, когда в организме мало интерферона, они дополняют. Но по этой группе очень много споров. Угу. Люди говорят, что помогает, хорошо действует, но научные исследования показывают, что не совсем до конца изучена и не доказательная база у этих препаратов. Так. Также есть Витамінки. Що стосується вітамінів? Чи наскільки вони дієві? Чи допоможе це імунітету справлятися з хворобою, якщо все ж таки захворіє людина, просто пережити її легше, ніж можна було? Вітаміни нужны всегда, но вітаміни ми можемо получать от здорової пищи, необходимо это помнить. Хімічні препарати, вітаміни, надо вибирати теж правильно, тому що, ну, різні, це більше синтетичне, це чужеродне для нас. Я не відговорюю при приема витамин, но тем не менее можно применять. Это способствует укреплению иммунитета. Все, про що ми з вами говоримо, що стосується препаратів, медикаментів і все, що ви хочете безконтрольно, самовольно, я хочу сказати, зайнятися таким ось укріпленням імунітету, ні в якому разі не можна робити без консультації лікаря. Да? Тобто, якщо у вас є на меті ось таким медикаментозним способом підвищити імунітет, будь ласка, звертайтеся до лікаря, лікар вам вже рекомендує пити ці таблетки чи не пити ці таблетки, купувати ці вітамінки чи не купувати ці вітамінки. Може краще просто поїсти морковки і буде все класно, правда ж? Стосовно морковки, чи рятує ось такі звичні нам методи, які ми звикли використовувати? Да? Ось знаємо, що вітамін С – там лимони, да? І їмо лимони. Там. Знаємо, що чесник – це дуже такий середній антибіотику, да? То їмо чесник та цибулю і таке інше. Все хорошо в міру. Вся їжа, да, вона впливає. Тобто ви кажете, що якщо ця їжа здорова, то все хорошо в меру, без излишеств. Много чеснока, много лука тоже не есть хорошо, потому что внутри нас могут быть хронические заболевания, которые большое количество лука и чеснока может активировать. Ну и потом мы в коллективе, мы между собой общаемся. Аня, да. Це викликає сміх, але все ж таки. Большое, да? Количество морковки може привести теж к побочним явлениям, оранжевые ладоши і лицо, то есть, ну, якщо все в меру. Екстриму, да, то можна спробувати, але знову ж таки, все в міру, знаєте, міру, слідкуйте за своїм здоров'ям. І ще я не можу не запитати про закалювання, да, загартовування. Дуже часто, особливо спонукають людей зимові свята, те ж саме хрещення, да, розпочати, і взагалі вважається, що ти там в лунку, в ополонку з головою опустився, і буде тобі щастя, будеш ти здоровим і загартованим на все життя. От наскільки це оправдане таке дія, оправдане, і коли варто починати загартовуватися, щоб взимку почувати себе добре і не захворіти? Это действительно оправдано, закаливание – это очень хорошая, полезная вещь, но необходимо подходить к этому осознанно. Необходимо заниматься этим, начать заниматься с лета еще. Потихоньку входить в водный режим, обливание, обтирание, то есть это должна быть вода, потихонечку снижаться. Также параллельно необходимо физические нагрузки, то есть спортзал, укрепление мышечного корсета, укрепление нашего организма при помощи спорта. Тогда, когда уже придут непосредственно крещенские морозы, крещение, и мы захотим, мы уже будем готовы к этому. Но не советую, не рекомендую, если мы не делали этого ничего, не вели подготовку в течение года к окунанию, лучше этим не заниматься, потому что это очень большой стресс для организма и приводит к очень многим заболеваниям. И неважным наслідкам. Отож, прислухайтеся до рекомендацій лікаря-терапевта, тим більше, що
хрещення попереду, ми ще встигнемо, да, подивитися на тих людей, які мають в собі силу і сміливість занурюватися у крижану воду. Можливо, хтось захоче спробувати, але вже потрібно зараз до цього готуватися. Це, правда, окрема тема, але поки що з рекомендаціями, правилами для тих, хто не хоче захворіти взимку, ми завершили. В гостях у нас була Ганна Колодка, лікар-терапевт. Ми рухаємося далі, після сюжету зустрінемося на майстер-майданчику.